Освідчення на плацу у Харкові нацгвардієць залучив сотню курсантів, аби зробити пропозицію руки і серця своїй коханій. Зі Світланою 20-річний Денис познайомився в академії 1,5 роки тому на заняттях з рукопашного бою і одразу закохався. Щоб освідчитися, урочисто підготував цілу спецоперацію. За легендою, нацгвардійці знімали святковий ролик до Дня закоханих. Сотня військових вишикувалися на плацу в формі серця, а по центру стояла 24-річна Світлана, яка на камеру вітала харків'ян із Днем закоханих. Аж раптом до неї підійшов її коханий з каблучкою, квітами і встав на коліно. Дівчина погодилася без жодного вагання. Я хочу задати одне питання. Ти вийдеш?